Друзі, всіх вітаю! Сьогодні в мене для вас огляд маркету. Поговоримо про овернайти на гравцях шейпшифтерів, які інвестиції я зробив, покажу вам цінні закупівлі. Поговоримо про мій трейд вчорашній, скажімо так, про підготовку до, звичайно, ікони 90+, з Бразилії, Голландії або Франції, ситуацію з рейтингом, ситуацію з найдешевшими тоцами, ситуацію з найдешевшими інформами. Подивимося контент, який вийшов. Оговоримо все саме цікаве, що є FIFA 23 на дану хвилину. Тому, друзі, лайк, підписка, коментар дуже важливо. Канал переживає доволі погані часи, тому, щоб його підтримувати якось на рівні виживання, то якимось чином можете це зробити, як мінімум, за допомогою лайка. Нещодавно FK Шахтар та Binance започаткували фанверс. Особисто мене, як футбольного фаната, це вразило. Унікальний фанатський досвід. Голосування за результатами матчів. Більш того, можливість впливати на рішення клубу та спілкуватися з гравцями. Після перемоги FK Шахтар у цьому сезоні УПЛ унікальний досвід для футбольних фанатів на цьому не закінчується. Єжак та футбольний клуб Шахтар разом з Binance організовують кібертурнір з FIFA 23. Призовий пул складає 100 тисяч гривень, а також ви отримуєте можливість пограти в футбол, хоча б і віртуальний, з гравцями FK Шахтар. Як прийняти участь? Переходь за посиланням у шапці профілю та реєструйся на турнір. Реєстрація турнір вже відкрита, встигне подати заявку до 21 червня включно. Давайте розпочнемо, напевно, що з мого вчорашнього трейду. Я регулярно записую ролики кожного дня на англійській мові. І що вам цікаво, я вам залишу посилання. Там виходять кожен день інвестиції, все, що я роблю, всі ходи, які я роблю, саме там я пощу, тому звертайте увагу, звертайтеся, там вже є десь 100 підписників, тому якщо хочете бути там в першій 200, будь ласка, запрошую. Дивіться, на рахунок того самого Баїлі, я його брав вчора до 54, продав в середньому 59.60, це 3 тисячі з карти, піде, знаєте, це не мінус. Овернайти не спрацювали, скажу вам зразу. Я взяв практично по найнижчим цінам, які були в грі, я зловив нижню точку, я зловив верхню точку, але проблема в тому було, що не було відскоку. Тобто карти чомусь не виросли. Зазвичай вони ростуть саме з суботи на неділю, але цього разу вони не виросли. Токою камбі брав до 67, продав за 75-74,5. Тут теж 3 тисячі податку з половиною чистими, 4 тисячі чистими, 3 тисячі з половиною, 5 тисяч, залежно від ціни купівлі. Но в загальному тут теж є прибуток, так? Росоліні, тут теж прибуток, я його взяв десь з карт 10 до 41 тисячі, продав по 45. Тут 2 тисячі з карти чистими, карт 10 було, відповідно, 20-ку я заробив. Франковський, break-even, мається на увазі, взяв його по 190, 191, 193, продав по 203, 204, 205, 197. На деякі карті заробив, там, умовно, 2 тисячі з карти, на деякі 3, на деякі мінус 3. Тому тут, не спрацювало. Також бекер. Я взяв десь 5 бекерів чи 6 бекерів по ціні 90 тисяч, я його продав по ціні теж 90 тисяч, втратив там умовно 30 тисяч на 5 картах, там, чи 6 картах, здається, чи 5, 25 або 30 тисяч втратив. Одним словом, овернайте не спрацювали, мені це не дуже сподобалось, але знаєте, маємо що маємо. На рахунок тоців, я прийняв рішення деякі тоці продати. Наприклад, є карти деякі тоці, які йшли по максималкам. Я продав їх, бачите, по 47,5, по 45, в залежності від ціни максималки. І інші карти, в яких максималка умовно 55 тисяч, я їх тримаю далі. Я думаю, що ви туди дійдуть рано чи пізно. Але оці хлопці, я думаю, що їх тримати по максималкам. Візьму я кеш, заінвестую в інші місця. Тому такі от мене були цікаві рухи. Якщо ми говоримо про інші інвестиції, кажу, я не знаю, чи ви дивитесь просто канал, який веду англійською, або мій твіттер, наприклад, там я теж пишу те, що я роблю, хоча там не дуже показую, то, наприклад, в плані трансферу в мене було 24 терштегена, які я купив, середня ціна 41 тисяча. Багато за 40, багато за 41, багато за 42, менше було за 42, там, за 43 деяк карт, дуже багато було за 40. Середня ціна купівлі 41 тисяча. Середня ціна продажі 59-59,5. Середня, напевно, що буде 59-250. Якщо підрахувати це все, то на 24 картах я заробив чистими 350 тисяч. Відповідно, це досить класні гроші. Я взяв прибуток. Одна з причин, чому я його продав, терштегена, напевно, дивитися на рейтинг потрібно. І рейтинг
94-й, найдешевший це Баїлі Ерік, він 52, він 50, а Терштеген, ну, на 7 тисяч дорожчий, хоча з другої сторони Терштеген лінкується до Альбе, Терштеген лінкується до Бускетса, Терштеген взагалі метовий воротар, тому, можливо, цей фактор, ну, тобто, чому він такий дорогий. А з другої сторони, це як і рейтинг, ну, але якщо ми говоримо, ну, і то це потрібні в СБЧ деякі, відповідно, Терштеген закриває багато позицій, як СБЧ карта, ну, але я кажу, взяв прибуток, тому що ці овернайти, які я зараз робив, я в них досить впевнений, мені здається, вони спрацюють. Тому я продав Терштегена, я взяв гроші, які я в нього заінвестував, і взяв прибуток, і я переінвестовую зараз. Якщо ми говоримо, що я переінвестовую, ну дивіться, це СБЧ, його злили ще раніше, ось, ікона 90+, я думаю, вона вийде сьогодні, в понеділок, я надіюсь. І в зв'язку з цим, мені подобається дуже рейтинг, я пішов агресивно. Я зробив клаб сток, якщо ми говоримо в плані клубу, якщо піти умовно в мій клуб і подивитися просто золото і глянути просто ньюве, з яким в мене опинилося. Бачите, я не купив 87-х, я не купив 86-х, я не купив 85-х, 84-х. Тобто я затарився доволі агресивно і в мене, кажу, в мене багато рейтингу є, навіть здається, в списку продажів. Його достатньо. Також я пішов масивно в Unsigned, і я накупив багато переход. Тому що, кажу, мені здається, що таке СБЧ 90+, ну все-таки воно повинно вимагати рейтинг 86-87, можливо 88. Але я не думаю, що вони вище попросять, тому що все-таки багато є ікон, навіть з цих націй, які все-таки такі собі, тому що там, кажу, то може бути і Прамі, може бути, ну, все, що завгодно. Тому я набрав цього переходу там, до 11,5 тисяч, коли він був 12,5. Зараз переход 10. Ну, маємо, що маємо. Я думаю, все рівно в потенціалі, в довгій, це може бути плюс. Набрав 85-х, там по 7, вони зараз вже майже 8. Якщо ми говоримо за овернайта більш конкретно, то Беккер, я його брав там до 60 спочатку. Ну, я його брав спочатку до 65, потім я подумав, окей, я думаю, він ще не піде. Я пішов, у мене ще робота була по справах, вирішував, і я повернувся, я бачив він 60, я думаю, окей, треба докупити, продав Терштегенів, взяв гроші, скільки там вклав Терштегена, 1.5 мільйона, ну 2 мільйони, можливо, вивів, 2 мільйони закупився цими картами. Ось, Франковський, я брав до 140 декілька карт, Токо Екамбі до 60 є карт, брав буквально недавно. Токо Екамбі мені подобається дуже сильно, тому що це лінк до СБЧ, який ми сьогодні отримали, а саме Вітіння, тому що один колір карти, бачите, Вітіння залайкали, 86% лайків, карта коштує 240 тисяч в збірці, навіть Мбапе втратив із-за нього 45 тисяч майже. Бачите, він був 180, впав до 140, тобто люди збирають Вітінню, тому що в них і по зірочкам, на фінтах в них 5-5, і на слабкінозі в них по 4, тобто карти чимось схожі, і люди дійсно пробують нову карту, тому що Мбапе, можливо, вже переївся, можливо, його трохи понерфили, а Вітіння, ви знаєте, можливо, отримав буст, і за цього він більш цікавий людям, скажімо так. Ось, ще бачите, один Беккер, ще один Франковський, 144, Токо. Ось, якщо ми підемо в мій список продажів, тут теж є багато інвестицій. Я пішов, ну, доволі агресивно, напевно, на 3 мільйони. Я пішов на Overnight Flippe, взяв два Райкарда по 160, теж не впіймав нижню точку. Оці Беккери, бачите, 65-65. Дивіться, от Франковський, 140, цей добрий. У мене 4 дешеві Франковських, класно, по класній ціні, 4 капіс дорогих. Тому я думаю, що я продам десь посерединці, то буде нормально. Якщо візьму 0 на них, це буде окей. Беккер 64-61. Я думаю, Беккер має потенціал там до 70 відскочити. Я думаю, я не втрачу ні на одній карті, яка в мене зараз є. У мене є така підозра. Ось, якщо ми говоримо про Франковський, 162, 162, 160, 157. Ну, кажу, в мене 3 там умовно середні ціна купівлі 140, 141. А тут 4, так? І 4 в мене по ціні 160, тому важко. Ось, Току, бачите, я докупляв по 60, по 60, по 65, тому Току я тримаю. На рахунок моїх тоців, бачите, в мене багато тоців, в мене їх прям дуже багато, я ще докупив трошки інформів. В мене багато 85-х зараз, я взяв кожного, я не знаю, чому вони не всі відображаються, але в мене прям кожен мав бути. О, чому ти не в клубі? Дивно.
Можливо, якесь СБЧ збирав чи ще щось. Ось, я набрав і цих, і цих. Інтоці в мене закуплені хлопці в великій кількості. В мене, думаю, 30 карт ще залишилось. Можливо, більше. В середній ціна купівлі 31 тисяча. Я набрав багато по 32. Я також набирав багато по 30, що докупляв. По 31. Напевно, 31 це буде середня ціна купівлі. Саме моїх тоців. Я їх тримаю. Я думаю, вони дійдуть до максималки, до 55 тисяч з часом, поки все виглядає так собі, але я думаю, в потенціалі буде краще. Головна причина, чому вони не дали сьогодні росту, то це вже було, я нагадаю, вони вже було 48, зараз вони вже, по-моєму, по 44 навіть, тому що СБЧ навіть тінню, EA Sports не запросили Тотса, і це дуже негативно вплило на Тотсі. Тобто люди побачили, інвестори побачили, що Тотсі не попросили, а перед тим просили кожного дня, тому вони почали панікувати, почали скидувати свої Тотсі. І ті люди, які закупили Тотсі, умовно, по 46-47, вони зараз в шоці, не під водою, вони панікують. Ну гляньте, 44К, і вони навіть не продаються, не стоять кучу часу. Тому ситуація з тоцями доволі погана, я все-таки не панікую, я буду тримати, я подивлюся, що буде в наступні дні. Я в будь-якому випадку дуже багато заробляю на своїх тоцах, в мене великий прибуток, я заробляю до сих пір в середньому 12 тисяч з карти, в мене, кажу, карт 30 точно є на дану хвилину, тому це дуже класні гроші, але все-таки є надія продати їх по максималці, є така в мене віра. Тепер давайте підемо і глянемо на рахунок овернайтів, що змінилося, можливо, є ціни, які дорожчі. Ну дивіться, Depay досить низько виглядає, Франковський 140, мені подобається, Becker 60, мені подобається як овернайт. Сократис, можливо, 620 як овернайт, Єро обі версії по 38, Токо найближче до 60, Баїлі нижче 50, це гарні ціни, тут важко буде втратити, вони мені подобаються, карти непогано рухаються. Можливо, вам Персі придивіться, Райкард, можливо, 155, якщо буде можливість, як варіант. Ось, от на 100 це, бачите, я останній раз зберігав сторінку, вони були набагато трошки вищі, зараз вони нижче, тобто вони присідають далі. На рахунок Фодера, ну, мені здається, на мою думку, зараз будуть актуальні саме низенькі рейтинги, тому якщо ви зацікавлені в супергарному вихлопі 82 по 700, 83 по 1300, 83 дуже подобається, по 1300, 1400 просто космос, 84, точніше, по 3300, 3400, як на мене це теж дуже класна купівля, я думаю, вони можуть подвоїти майбутні дні, ну, тобто є така ймовірність. 85 найближче до 72, 73, 86 нижче десятки, дуже класна ціна, 87 по 13 гарно дивиться. Ну, 8 тут кажу, тут дивлячись на ці ціни, 8 там по 16,5, там 9 по 23, умовно там вони, ну, непогані. І найсмішніше те, що умовно цей Альварес, він дуже часто є дешевший за 90, тобто 91-й Альварес дешевший за 90 в моменті. Тому придивіться, як масова інвестиція, йдучи з непаків, Альварес, Орсоліні, вони будуть прекрасні. І особливо Баїлі, тому що він найдешевший в рейтингу, він дешевший за Терштегена на 8 тисяч. Тому, я думаю, ми будемо докупляти Баїлі, все-таки тут дуже надійно, карта непогана ніби з однієї сторони, а з іншої сторони тримає свою ціну через те, що рейтингова, тобто рейтинг його рятує. Інформи ростуть, інформи вже не приближаються до 15 тисяч, найдешевші любі інформи, так? Тому по 13 тисяч, якщо хочете поснайпити, я думаю, тут ви не помилитесь. Є потенціал, мені здається, що EA Sports будуть випускати в наступні дні саме щось зв'язане з інформом, щось зв'язане з 81, 2, 3, 4, 5 рейтингом, якісь піки можливо, якісь апгрейди можливо, а от на рахунок ікони, яка вийде, я думаю, 6, 7, 8, це буде цільовий рейтинг, який EA Sports буде просити. Тому такі думки на рахунок цього всього. Якщо вам сподобався контент, хлопці, не забудьте підтримати його лайком, покажіть любов каналу, пишіть коментарі, якщо є запитання, або просто коментарі, і підписуйтесь, якщо ви цього ще не зробили. Бувайте!